Свалява – невеличке містечко, районний центр Закарпаття. У центрі доволі людно, гуляє багато мам з дітьми. Більшість з них народжували у Мукачеві та Ужгороді, трохи менше – у сусідній Угорщині. Але знайшлися і ті породілі, які народжували у пологовому відділенні Свалявської ЦРЛ. Я коли рожала, то файні було. Да, мені, я казала, що більше тут Сваляві тільки буду рожати. У мене тепер і тітка буде рожати, також тут хочу Сваляві. А скільки коштує роди в Сваляві? Ну, якщо так просто, то 1000-1500 гривень. Лікарю 500 гривень. Так, а ну, в общому, там акушеркам ще 1500 гривень входить. Ми купляли все список повністю, що нам писали до родів ще. То, що води гарячої нема. А так нормально може бути. Так. Уколи, шприци. Ну, десь там 200 гривень, десь так. А ну, а так більше нічого. Умови, я б сказала, не дуже. Тому що, розумієте, все було шикарно. Професійний рівень – це однозначно лікарів. А те, що таракани бігали в Сваляві, в пологовому, тому я боялася дитину і біля себе, тому ставила в цей кювет. 2500 це за першу дитину, 2 за другу, а за третю я сказала, що я давати не буду і не давала нич. І зразу список на 200 гривень направляють, яку саме треба йти аптеку. Аби запитати, скільки приблизно коштує набір породілі, зайшли у аптеку на території Свалявської ЦРЛ. Лікар пише і проходить список. Індивідуально. Акушерсько-гінекологічне відділення на третьому поверсі лікарні всього на 26 ліжкомісць. У палатах доволі пусто – дві мами та одна вагітна. Нормально, вода є, і холодна, і тепла, коли так, коли буває. Тепло у палатах, нема скарг на такої. Постійно прибирають. Ми не домовлялися з лікарем нічого. Нам нічого ще не казали такого. Для мене, що мені потрібно на роди, вони написали список і все. Що потрібно саме купувати. Завідуюча відділення підтверджує, жінки змушені докупляти окремі препарати. У нас нема ціни за рот. Жінки у нас поступають, у нас із консультації, жіночої консультації, нам, жінкам видають списки, що вони мають з собою підготувати на роди. Жінки з тими списками купляють все, що їм треба по списку і приходять з тим сюди на роди. Якщо треба щось докупити, якщо ми маємо, якщо є ургентні ситуації, кровотечі чи якісь... Інші нюанси. По ургенції у нас є необхідні матеріали. Набір на фізіологічні роди приблизно в аптеках до 400 гривень на фізіологічні пологи. На кесарів розтин набір для, я рахую лише те, що ми беремо на операцію, той набір на саму операцію. 1200-1300 залежить від ціни, в основному від ціни шовного матеріалу. Ну, а вже забезпечення післяопераційне медикаментами, що у нас є у бюджеті, що ми можемо дати, ми даємо. Чого в нас немає, жінки купляють самі. В основному антибіотики, розчини, системи, шприци ми стараємося дати, особливо верствам населення, які не, соціально не забезпечені. На жаль, для всіх у нас немає. Пологове відділення у структурі Свалявської ЦРЛ, а державні установи фінансуються з державного бюджету. Медичне забезпечення у нас на, ну, можна сказати, на 85%, але 15% все рівно мусять докупляти, мусять якось забезпечувати жінки себе самі, тому що деякі є ліки, які не маємо в бюджеті, не маємо у розпорядженні. Районний відділ охорони здоров'я, то все нам виділяють гроші, виділяють на лікарню, виділяють на адміністрацію, і ми одержуємо централізовано із аптеки. Пані Клара та пан Роман – щасливі люди. Вони ще й батьки 6 чудових дітей. Найменшому нащадку – 8 років, найстаршому – 17. Однак є сторінка в житті цієї пари, яку згадують смутком та болем. У нас перша дитинка померла в українських пологових будинках, тому ми не довіряємо.
А скільки обходяться пологи в Угорщині? Ніскільки, ми нічого не там платили. Там не треба платити ні за що, тому що діє міжнародна угода між Україною і між Угорщиною, це через Червоний Хрест, а з Румунією вже не діє, тільки з Угорщиною. Тому що якщо попадаєш, ну, у тебе починаються роди і там, тоді безплатно. Це ідея спасіння життя. Батьки ні в якому разі не звинувачують у смерті первістка лікарів. Однак мають з чим порівняти. Кажуть, умови в угорському пологовому та в пологовому у Закарпатті значно різняться. Спеціалісти, проблема в умовах, в яких вони працюють. Тобто, шосту дитину я рожала 5 днів. Я казала чоловіку, давай вже будемо рожати тут, в Ужгороді. А він не хотів. А коли я вже там була, я просто змогла зрівняти іменно гігієну і умови в лікарні. Тобто я не могла би жалуватися на наших лікарів, бо наші лікарі дуже хороші. У нас проблема в тому, що умови в лікарні. Молода пара Мар'яна та Ярослав з Ужгородського району. Ще не є батьками, але вже готуються. Знають, це сьогодні доволі дороге задоволення. Я так знаю, бо у селі в нас багато таких, що дітей маленьких мають. Та є, що не... Токість, яка якусь суму ся вкладує, наприклад. Одні кажуть, що десь 10 тисяч, другі, що більше. Ми так і не знаємо, що це. Люди по-різному говорять. А ось це Денис. Хлопчик міцно тримає в руках конструктор. Тішиться. Сьогодні в нього 5-й день народження, і це перший подарунок, який отримав нині від бабусі. Мені тато купить костюм із лого Спайдермена. І ще мама мені купить... двох спайдерменів і одного ніндзяка. Пані Єва розповідає, народжувала її донька в Ужгородському пологовому. І сім'я повністю задоволена умовами. Жінка зізнається, на пологи не витратили жодної копійки. Хоча й знає, багато людей говорять, що за пологи платять. Однак пані впевнена, що це все залежить від самих людей. Тут в Ужгороді народжувала без копійки грошей. Нічого не платили, і все було прекрасно. Люди винні самі не треба давати, то і вони і не будуть брати. Брати тільки те, що дійсно потрібно. Батьки готові віддати все, аби тільки умови та процес народження були належними. На рахунок медицини хотілося, що говорити можна, мінусів дуже багато знайти. Але єдине, що можна сказати, це кожна держава, і ми би хотіли, щоб медицина стала краще. І, звичайно, що я думаю, я завжди так говорю, що держава починається з медицини. І якщо ми будемо багато уваги приділяти тому, що не лише народження, а від самого зачаття тої дитини, слідкувати за нею, відповідна медична допомога буде, то й країна буде на належному рівні. Все починається з медицини. І дай Боже, щоб наша держава, наша країна справді зрозуміла, що це дуже важливо для нас, для кожного з вас і для майбутнього покоління. Закарпатці кажуть, фінансування медицини, зокрема акушерства та гінекології, недостатнє. Просять, аби чиновники звернули належну увагу на медичну сферу, особливо на акушерство. Адже тут закладається фундамент майбутньої української нації.